У моєму віковому періоді про Самчука взагалі забороняли говорити, коли ми вчилися в школі. І Самчука взагалі не згадували, що це був такий письменник. І природно, що про Самчука ми почали знати, коли стала незалежна Україна. І перше, що я почав, це прочитав це трилогію «Волинь». І вона настільки справила на мене враження, що я дійсно зрозумів, що це є геній, який неоцінений. Ідея провести конкурс, присвячений вивченню спадщини, літературної, публіцистичної спадщини Уласа Самчука, з'явилася в контексті нашої співпраці із єдиними розпорядниками спадщини Уласа і Тетяни Самчуків в Канаді. Це Оксана і Ярослав Соколики. От я пам'ятаю, це було якраз співпадало з тими подіями, які от після Майдану вже розпочалися військові дії на Сході. І це дійсно, як діти писали твори і проводили оці паралелі між тими трагедіями, які відбувалися і в той час, який описує Улас Самчук в своїх творах, і Марія, зокрема, так, от оці втрати, от це жахливу цю трагедію українського народу. І, власне, як це сприймали сучасне покоління діти, це, ну, насправді було дуже так вражаюче. Якщо взяти українську літературу того часу, то Самчуком просто не йде в порівняння жоден письменник, тому що так описати той час, так описати життя і побут, і міщан, і селян, ну, не описав жоден з письменників. Так передати природу якраз того часу, це теж жоден з письменників. Так описати військові лихоліття, оці дні, військові саме, війну, підпілля. Тобто, щоб не читали Самчука, це є шедевр. Він мав дуже буремну долю, він застав кілька революцій, кілька воєн, голодомор і тому подібне. Він жив в дуже багатьох країнах, змушений був емігрувати до Канади, де зрештою помер. І маючи таку складну життєву ситуацію, він не зламався і навіть в тих умовах зберігав ясний стан розуму і працював на благо свого народу, відповідно займався улюбленою справою. Я в першу чергу вважаю, що необхідно, якщо людина хоче познайомитися з українським побутом, з лихоліттями, які пережили українські, з бідами, які пережили українські, голодомором, тощо, для початку це треба читати праці Власа Самчука.